Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Менше ніж за місяць після того, як за вимогою уряду НАСК відкрило реєстр декларацій для всіх чиновників, незалежно від їх рангу та посади, журналісти звернули увагу на декларацію голови Черкаської облради Анатолія Підгорного. Протягом року він був причетним до чисельних гучних скандалів, пов'язаних із УПЦ МП, духовенством та проросійською партією ОПЗЖ. У зазначеному додатку до декларації надано відповідь на інфозапит щодо зарплати Підгорного за 23 рік, яка, враховуючи усі надбавки, премії та доплати, складає 997 тисяч 280 гривень. Ця сума практично дорівнює мільйону гривень, що може бути порівняно з вартістю приблизно 8 мавіків для ЗСУ. Таким чином, на заробітну плату Підгорного сплачують податки платники, такі як лікарі, учителі та усі, хто працює в області. Це відбувається в той час, коли президент закликає економити бюджети на всіх рівнях. Кілька тижнів тому в соцмережах розгорівся скандал про премії та оплату праці голови облради. Жителі Талнівської громади висловили своє невдоволення високими статками чиновника. На вимогу жителів Талнівської громади рідної місцевості Анатолія Підгорного, журналісти оприлюднили інформацію про його місячну та річну зарплатню. Перше, посадовий оклад голови обласної ради становить 19 тисяч 360 гривень на місяць. Друга надбавка за особливий характер роботи та інтенсивність праці голови складає 18 тисяч 324 гривні щомісяця. Третя надбавка за вислугу років становить 2036 гривень. Четверте – надбавка за ранг – 1000 гривень. П'яте – щомісячна премія до посадового окладу – 40 тисяч 720 гривень. Отже, загальна місячна заробітна плата Анатолія Підгорного становить 81 тисячу 440 гривень. Також йому нараховується річна матдопомога та допомога на оздоровлення в розмірі 81 тисяча 440 гривень кожна. Разом з преміями та допомогами Анатолій Підгорний отримує річну суму в розмірі 1 мільйон 140 тисяч 160 гривень. Важливо відзначити, що це відбувається в умовах, коли президент закликає до економії бюджетних коштів на всіх рівнях. До того ж, в жовтні 23-го виявлено придбання нового карабіна Blazer R8 Ultimate Silence IC за 8 тисяч доларів. Зауважте, що такі карабіни використовують олігархи для полювання. Під час війни дружина Анатолія Підгорного Людмила користується новеньким Mercedes-Benz GLE-клас, вартість якого становить 160 тисяч доларів. Для порівняння, це еквівалентно шестирічним заробітним платам голови облради. Залишається очікувати, чи відобразить Анатолій Підгорний ці речі у своїх майбутніх деклараціях як предмети першої необхідності. Підгорний за рік на Черкащині відзначився тим, що лишив проросійську партію у складі облради. 17 листопада минулого року під головуванням Підгорного відбулася сесія облради, де обговорювали питання про дострокове припинення повноважень депутатів Черкаської облради від політпартії ОПЗЖ. Голова облради заявив, що він виступає проти виключення проросійської партії з облради і особисто не голосував проти припинення повноважень депутатів від ОПЗЖ. Підсумовуючи, можна зазначити, що Підгорний отримує річну зарплатню більше мільйона гривень, і це лише з офіційної зарплати за рахунок коштів платників податків з області. Крім того, чиновник має прибутки з уряду сільськогосподарських підприємств, які підпорядковуються йому або його родичам. І також Підгорний великодушно пожертвував свої мільйони на потреби ЗСУ, і це могло б бути корисним для військових земляків Стальнівщини. Але наразі це не виявилося пріоритетом. Жалюгідно, що допомога ЗСУ від голови облради не є пріоритетом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.